Всім привіт, це Юра Гаврищак, YouTube-платформа 24 каналу, де у нас уже підписників 4 мільйони, більше 700 тисяч. І у нас на зв'язку сьогодні гість, український політолог Микола Давидюк. Кажу тобі привіт, Микола, і слава Україні! Героям слава, дуже радий тебе бачити. Я також, безмежно. І стартуємо із заяви міністра оборони Німеччини Боріса Пісторіуса. І він напряму заявив, що удари по території Російської Федерації – це нормально. Вони прийнятні в рамках того, аби захистити українську територію. І от мені цікава твоя думка. Європа для себе вже стерла червону лінію, таку, як удари по території Російської Федерації, бо до цього інфополі постійно були якісь суперечності, заперечення або сумніви? Ну, мені здається, що будь-який політик на континенті, якого звати Борис, він явно за нас. І неважливо, в якій він країні. Чи це Британія, чи це Німеччина. Це якраз таки наші хлопці і наші люди, і, можливо, навіть і Німцов був більше за нас, ніж, наприклад, сьогодні всі разом взяті російські опозиціонери. От, тому з іменем Борис нам точно повезло. Пісторіус молодець, насправді неочікувано, тому що тут дійсно є правда в тому, що ти кажеш, що нам казали, що не можна, зброю не давали. От, єдине, що Борис гарний на словах, але поки що не такий вправний на ділі, бо він сказав, що стріляти можна, але в тій же заяві сказав, що ракети не дасть. Тому, скажімо, у нас виникає запитання, то наші такі заяви робити. Зрозуміло, що ми можемо там і свої якісь ракети робити, і ними там перекваліфіковувати деякі види зброї з БПЛА, робити з них ракети. Це все можливо, і вони можуть нести непоганий детонаційний заряд. Але, типу, краще б він дав, не давав нам дозвіл, але дав кілька довгих ракет, так, наприклад, на тисячу кілометрів, щоб ми могли завчасно завдавати потужних ударів. От. Тому для України дуже, дуже важливо, щоб він краще дав би довгу зброю, там, ракети на тисячу кілометрів, ніж, наприклад, начебто заявив, підкреслив ось це, типу, бажання і змогу, що можете стріляти. Ну, скажімо так, Україна і так не сильно обмежувала себе, коли хотіла і коли треба було завдавати ударів по російській логістиці. От, але, як мінімум, публічно ми кажемо, що це не ми, що це така історія, ну, і, окей, хай так і буде. От, я думаю, що все-таки ця заява важлива для політикуму, тому що, в першу чергу, навіть не німецького чи українського, а російського. Тому що в Росії ми бачимо, що Путін намагається вриватися в вибори, Путін намагається маніпулювати виборами. Ну, от, а тут ми бачимо, так, достатньо серйозно і професійно Путіна поставили на місце. Ну і показали, що типу, а нема ніякої святої російської імперії, куди не можна стріляти. Ви воюєте, так получаєте снаряди. І дуже прикольно, що це закликали німці, от, які були з росіянами колись великими друзями, які не хотіли знищувати Північний потік. А тут, бачите, типу, справедливість пройшла в цю прекрасну країну Пруську. І це якраз таки продемонструвало, що вони дійсно більш об'єктивні союзники поки що, ніж, наприклад, Еммануель Макрон або його міністри, які поки що намагаються нам впарювати лузерські, які намагаються впарити нам лузерські ось ці плани, які мирні, так звані, то з Путіним, то з Сі Цзіньпіном, але це все розвод для лахів. От, Еммануель думає, що тут живуть якісь аборигени, яких просто можна обікрасти, обманути, зав'язати в рабство, і так буде продовжуватись. То Німеччина, навпаки, пройшла цілу рефлексію розуміння, власне, того, що відбувається в Україні, того, що відбувається в Росії. От, Росія там вже і переворот намагалася чинити, і все це разом зрозуміло, що впливає на ситуацію. От, і мені здається, що Україна непогано в діалозі зараз з німцями, хоча теж є свої нюанси. Для прикладу, вони сказали, що двері для НАТО, в НАТО привідкриті, але про вступ зараз не говоримо. Нагадаю, що рік назад нам було жити 2 дні, через півроку, що теоретично в майбутньому ми можемо вступити в НАТО, зараз вже двері привідкрили. Ну, ще 2-3 місяці і зможемо вже вступати в НАТО, і німці будуть нашими головними агітаторами. Тому, насправді, Пісторіус перспективний, правильний, потужний політик. Він підсилює Анеллу Бербок, міністра закордонних справ, яка робить дуже потужні, правильні проукраїнські заяви. Ну, і тут якраз таки почути такі речі від міністра оборони, я б навіть сказав, що це інструкція для виконання, і треба брати і робити. Єдине, що зараз треба розібратися просто з самими ракетами, чим стріляти. Але те, що в Росію прилетить на 9 травня, це 100%. Те, що росіяни відсвяткують це 9 травня, як ніколи за останні 70 років, це правда. Вони будуть здивовані, шоковані і дуже сильно розсерджені. Тобто, думаю, що ці відмовлення, скажімо так, від проведення парадів і демонстрації військової техніки саме пов'язано із потенційними ударами, а не відсутністю самої техніки?
Ні, 100% з ударами. Якби не було техніки, то б не відміняли б ходьбу безсмертного полка. Там же техніка не треба. Там треба 10 тисяч підгузників, то що ці старіки, типу, починають це неконтрольовано робити на площі. От, друге, треба було б заготувати 10 ящиків бутилок водки, щоб вони після того, як пройдуться, могли якраз таки наповнитися щастям і любов'ю до Росії. От, а яка техніка їм треба? Розочки, гвоздіки по дві штуки кожному дать. Ну, це вся техніка, що вони тримали в руках. Друге, там же ж там ні ветеранів, ні техніки не треба. Росія навчилася проводити празднування 9 травня так, що ветеранами там вже давно не пахне років 40. Просто беруть цих кукловодів, типу, виводять з цих дешевих районних маргінальних театрів і просто виводять на площу. Тому в даному випадку ми бачимо наступну історію. Ми бачимо, що Росія злякалася, Росія боїться, і вона зараз намагається змоделювати, де ж може прилетіти, що прилетіти, і як цьому уникнути. Але в той же час Росія боїться це комунікувати публічно, і тому, власне, йде через таку історію, типу, відміняємо, бо там скупчення людей, бо там ще щось, типу, але, типу, ми розуміємо, що це тупий, примітивний страх людей, які зарвались на величину, яку самі підняти не можуть, і от зараз якраз таки по чуть-чуть починає давати задню. Окей, зрозуміло. І повертаючись до питання німецького, тобто Пісторіуса заява, вона логічна поступово від того, що до того відбувалося. Згадуючи, що спочатку і танки не хотіли постачати, і спочатку казали на початку повномасштабного вторгнення, що ми впадемо за 2-3 дні. І тобто це все логічно відбувається, і для тебе не стало несподіванкою спіч Пісторіуса? Ні, дуже логічно. Та його вже коли міняли, вже було зрозуміло, що це людина трошки інакша, ніж попередній міністр. І це людина, яка більше відповідає з тим, скажімо так, реформованим Штайнмаєру і, власне, прем'єр-міністру Шольцу. І мені здається, це якраз таки логічно було і це нормально. Ну, знову ж таки, дуже важливо, щоб він не говорив, а допомагав. Ну, але, ну, типу, Штати поки що проти, щоб ми стріляли по території Росії. Хоча Байден говорив, що Україна має право. Теж так двояко. Я думаю, що, скажімо так, вони не перед Росією говорять, що не закликають, але явно нам не заважають, але й не дають свою зброю. Тобто вони не хочуть, щоб, типу, якщо російську територію обстріляють американськими ракетами, росіяни будуть претензії виставляти американцям, будуть там намагатися драконить НАТО. От. Але якщо Україна буде робити це своїми ракетами або які сама роздобула, типу, чому ні? Це ж прекрасна історія. Так, до речі. І ти, до речі, згадав Францію і неоднозначну позицію Еммануеля Макрона. Mm-hmm. І про те, що він, можливо, думає, що тут живуть якісь аборигени, яких можна кинути як лохів, цитуючи тебе. І переходимо до Франції, не Франції, а до китайського посла, звати його Лу Шає. І він днями заявив наступне, що колишні радянські республіки нібито, цитую його, не мають статусу в міжнародному праві. І взагалі в нього Крим, як колись Навального, бутерброд. Він не може визначитися, кому він належить. І також, цитуючи його, це залежить від того, як ви сприймаєте проблему. Ну, йому прилетіло там і від французького посла, і від інших. Але паралельно лунають ще одні такі заяви від міністра оборони Італії, звати його Гвідо Крозето, що Китай може бути посередником у перемовинах між Києвом і Москвою. У мене питання, чи взагалі щодо Криму і взагалі, чи можна Китай допускати до переговорів між Україною та Росією? Потенційних, ймовірних. Ну, це теж посилювати, це те саме, як Туреччина посередник, чи як Саудівська Аравія. Будь-яка автократія, яка хоче бути типу незалежним посередником, це друзі Путіна, які в овечій шкурі приповзли, типу, продати нам поразку. Китай не може бути посередником. Китай може бути посередником там в історії з Тайванем. Типу, хай запросять собі Росію і думають, що робити, або когось іншого. Але сюди нам не треба Китай. Для чого? Ми Китай любимо, ми поважаємо, ми до Китаю дуже щиро, нормально, по-дружньому, по-партнерськи відносимось. Тобто в нас ніколи не було ніяких негативних закидів в сторону Піднебесної. Ми завжди з повагою ставились до цієї великої, дійсно історичної, цивілізаційної країни, я б сказав. Але, типу, коли вони підігрують росіянам, це не значить, що на нас цей вплив чи цей авторитет повинен впливати. Ми повинні об'єктивно в першу чергу ставити український національний інтерес. Все, незалежності від авторитетів, які в нас є або яких в нас немає. Тому Китай, який хоче влізти сюди і показати там суперсилу Сі Цзіньпіна, щоб Путін виграв, нам це не підходить. І що він взамін пропонує? $1 трильйон, які приїдуть відбудовувати китайські компанії.
Ну, типу, вони 90% прибутку вивозуть назад в Китай. Типу, це нерозмінна монета. Друге, ми не торгуємо людьми, ми не торгуємо територіями. Це Китай теж мав би зрозуміти. Тому для України зараз важливо не шукати мирних перемовин, тому що ці перемовини – це спроби нашої капітуляції. Україні сьогодні треба шукати зброю, щоб звільнити свої території. І Крим, і Донбас. Британія непогано на G7 виступила. Типу, це якраз таки ініціатива їхніх силовиків. МЗС злив цю інформацію в пресу, де сказали чітко і прямо, українцям треба дати зброю, щоб війшли в Крим цього літа, і дати сили усадити Росію за стіл переговорів. Тоді у нас буде можливість і сила впливати на Росію і змушувати її відступати з наших територій. Якщо нам не буде ця сила дана, то зрозуміло, що будь-які перемовини, типу, нас будуть змушувати підписати все, що тільки треба нашим ворогам. Вороги працюють з великими країнами, типу Франції, типу Китаю, тому що вони вміють в них маніпулювати їхніми імперськими сентиментами, їхніми імперськими фантомними болями. І от Макрону зрозуміло, що приємно, коли його називають Еммануель Дракон, коли він прилітає в Китай, коли ця вся міфологія величі працює на його его. Ну, от, зрозуміло, що йому приємно. Але це не значить, щоб Еммануелю Макрону хтось зробив приємно, Україна повинна за це платити своїми територіями, землями, наприклад, чи своєю незалежністю. Тому в даному випадку, я думаю, що їхні ініціативи супер, але без нашої згоди жодна з їхніх ініціатив не пройде повз нас. Ми визначаємо, ну, от, але, знову ж таки, коли нам питаються вкрасти наші фантики, да, в першокласника, типу, поприходили всі старші і, типу, намагаються видерти з рук, значить, бо вони розумніші, бо вони більше знають, бо вони хитріші, ну, нам така гра не підходить. Хочете допомогти, давайте Україні зброю. Відповідь на це все дуже проста. Україна відкрила обійми для тих, хто допомагає. Всі, хто намагається нас обхитрити і зайти зі спини і вдарити ножем, зрозуміло, що ми таких людей не підпускаємо, з такими країнами не дружимо. От, і Китай, скажімо так, видно, що в 23-му році змінив стратегію, але поки що це не схоже на Китай. Китай зазвичай робить один жест, і все зрозуміло. Зараз Китай робить надто багато жестів, надто багато поворотів, надто багато всього, і поки що це ні до чого не призводить. А тут є відповідь, чому так. Тому що коли Китай працює сам, Китай належить собі, своїй стратегії, своїй філософії, своїй традиції. Коли Китай працює з Росією, російська тупість, що називається російською мовою, преобладає. Навіть китайську хитрість, китайську мудрість, китайську непоступливість. І це демонстрація того, що Китай зараз на поводу в Росії більше, ніж Росія на поводу в Китаї. Росія намагається хитрити і кинути Китай. І от нам, китайцям, це треба пояснити і сказати, що дивіться. Яким чином намагається Росія кинути Китай? Тим, що вона втягує вже в програшну війну, обіцяючи великі бариші. А їх тут немає. В цій війні для Китаю є тільки санкції, в цій війні для Китаю є тільки проблеми, в цій війні для Китаю є статус другої держави, затягнутої в війну, яка теж програла. Ну, другої держави мається на увазі великої держави. Типу, є такі, як Іран, Білорусь, Сирія, які теж в цій війні, але це, ну, типу, копійчані держави, типу, такі собі ці. Не зовсім їх можна вже, напевно, і державами назвати, залежні території швидше. Ну, от, але, типу, вони втягнуті в програшну війну без своєї волі. То зараз втягують Китай. Китай, ну, типу, ще поактивніше є в такому стилі і отримає реально великі глобальні санкції. І тоді в Китаї будуть великі проблеми. От, і для чого це Китаю? Якщо Китай хоче почати свою гру в Європі, то він явно повинен починати її не за допомогою росіян і не уже програній війні. А вони війшли в програну Росією війну і намагаються, типу, зараз переламати хід подій. І Сі Цзіньпіну, щоб показати, що він мечіст і дуже всесильний політик, треба не з Путіним тусити, а треба дійсно об'єднувати навколо себе країни, демонструвати силу, демонструвати лідерство. Ну, от, а він зараз просто намагається допомогти Путіну не програти. Просто, щоб не втратити там образ ось цих диктатур, не втратити образ ось цих цих автократій. Окей, тоді в мене запитання просто логічне. Чому, до прикладу, Макрон, якого ти згадував, і це він робив в Китаї, як писали деякі видання, а також міністр оборони Італії насаджують нам, українцям, Китай як перемовника? Макрон грає в ліву історію, типу, ось ці пострадянські залишки, типу, які продають Росію у світі, то як ультрарадикально праву,
антиамерику, то як дочку, яка після невдалих родів народилася в Радянському Союзу, от, типу спадкоємицю Радянського Союзу, от, але і це і там, типу, цей лівий сентимент. І от вони зараз Макрона на цьому зловили і намагаються просто йому це продати. А Макрон, в принципі, готовий десь з цими диктатурами потусити. Йому це десь подобається. Це, власне, та велич Карла чи Людвіга, Людовіка 14, яка ця слава не дає йому спокій. От він намагається зараз вештатися по цих автократіях, шукаючи проблем на свою голову. От я не бачу, що Макрон досягне тут успіху. Ну, от Макрон просто тратить свій час, краще б займався пенсійною реформою, краще б займався виробництвом винограду. Якщо це вина з винограду, типу, мені здається, у Франції це набагато краще виходить. От, тому що завтра, знову ж таки, Путін буде намагатися проти нього виставляти і Ле Пен, і Зимура, і решту своїх кишенькових політиків, і буде топити Макрона, і буде топити якраз таки його політичний спадок. От, а Путін це робить і робить дуже часто. Ну, Макрон просто зараз витрачає свій час, який дійсно міг би витратити на реформи в Франції, щоб знову зробити її великою, потужною країною. А зараз вона просто намагається бігати між автократіями і диктатурами, що насправді дуже сильно, насправді шкодить авторитету Франції як країни, однієї з колисок демократії, однієї з колисок свободи, однієї з колисок того нового суспільного договору, в якому живе весь світ, де свобода, демократія, рівність поставлені як головні цінності, то зараз він зустрічається з людьми, для яких ні свобода, ні рівність не є цінностями. Для них цінності – смерть, кров, корупція. Ось це для Росії, для Китаю цінності, а Франція інша. Ну, та, ти задав, до речі, про французьку революцію і позмагатися на європейському континенті хіба за кількістю революцій може Україна з Францією, більше ніхто насправді. До речі, про заяву з'явилася від Бена Ходжеса, відомого генерала-лейтенанта Сполучених Штатів Америки у відставці. І він сказав наступне. Знову заговорив про український контрнаступ. Досить часто він його коментує. І він сказав, що мета основна – це ізоляція Кримського півострова. Бо якщо Крим залишити, це так думають американці і персонально Бен Ходжес, залишити під куполом Росії, під окупацією російською, то про безпеку України в принципі не може йтися. До цього такі заяви про Крим не лунали, що це основна ціль контрнаступу. Як думаєш, американці і наші союзники також прийняли це вже для себе, що от закінчення війни – це коли Путін покидає Крим? Не всі союзники. Бен Ходжес не є зараз офіційно посадовою особою. Він все-таки як політичний коментатор і військовий експерт, і військовий в минулому, він може робити такі заяви. Поки що я на дипломатичному рівні відповідності цим заявам не бачу. Я бачу те, що ми це намагаємося нав'язати як воююча країна, і ми намагаємося це донести до наших західних партнерів. Це поки що важкувато доходить до них. Але доходить, бо ви самі пам'ятаєте, як рік тому, яка ситуація була і в що вони вірили. От, але я думаю, що вода камінь точить, і ми все-таки переламаємо, і так і буде. От, а ось ці позитивні прогнози Бена Ходжеса, вони стануть як самозбуваючі прогнози, і вони все-таки знайдуть себе і будуть реалізовані. Як мінімум, Збройні Сили України роблять все для того, щоб Бен Ходжес не виглядав клоуном, а виглядав серйозним експертом. Тому під його заяви вони дійсно витрачають мільярди калорій для того, щоб робити дії, які спричинюють до зникнення ворогів в прямому і в переносному значенні. Ну, от тому в даному випадку про Бена Ходжеса, скажімо так, його інформаційні заяви – це добре, але реальними ними робить не те, що він такий розумний і класний аналітик, а те, що наші Збройні Сили дійсно б'ють ворога по всіх напрямках. Ось це, мені здається, зараз найбільша така найгучніша історія. От, але якщо підняти по багатьох партнерах, то поки що вони не всі прийняли її як аксіому. Ну, це для нас виклик, тому треба дотискати, і ми це дотиснемо. А які наші партнери, союзники не визнали як аксіому завершенням війни, виходу російських військ і росіян із Криму? Ну, по злитих документах можна їх перечислити, але не дуже б хотілося. Я скажу так, що немає завершених дефініцій в цій війні. От немає. І війна – надзвичайно складний регульований процес. І немає масонського чи світового заговору, що Україна –
повинна програти чи вийти на якусь лінію. Все дуже живо, все розвивається, і воно може бути як супер шикарний плюс, а і так само може бути і певні складні моменти, невдачі, тому що ми бачимо, що зараз великі протистояння, і документи десь випадають, і ще щось, типу різне відбувається. Але Україна налаштована надзвичайно сильно, потужно, серйозно, і Україна рухає свою ідею, свою ціль. Я думаю, що повернення Криму дуже реальна історія, і вона станеться. Як мінімум, Україна в це дуже сильно інвестує, Україна готується. Планів контрнаступу Путіна точно немає. А моделювання, там комп'ютерне моделювання, в тому числі залученням штучного інтелекту, дає нам дійсно класні, непогані сценарії, яким чином можна переграти цю потвору на полі бою. Єдине, що треба, щоб підтримали точно літаками, тому що літаків нам не вистачає. Але по танках ми переважаємо Росію. Для них буде дуже великим негативним сюрпризом, коли на полі бою вони зрозуміють, що будуть горіти по всіх фронтах, тому що Україна дійсно не просто так провела цю зиму, а плідно працювала на зовнішніх ринках, в дипломатичних перемовинах, і Україна зробила все можливе, щоб по кількості зброї обігнати ось цю прийомну дочку Радянського Союзу, яка відгребла собі всі танки і нічого не залишила на тих територіях, які їх будували. Але тим не менше, ми зробили свою домашню роботу правильно і якраз таки покажемо це дуже швидко на полі бою. Кажи, будь ласка, цікавить твоя особиста думка, ти згадав про літаки, яких нам не вистачає. Досить довго в інфополі висіло питання щодо постачання танків «Леопард» нашими союзниками. Висіло і прорвало дамбу. Так зависло питання із літаками. Як ти думаєш, це політичні причини лише? Я думаю, що там дуже велика червона лінія самого Путіна в таємних переговорах із Заходом. Він там явно погрожує, я думаю, що можливо навіть ядеркою. І це його погроза, вона десь відгукується в окремо взятих кабінетах. Україні зрозуміло, що це не страшно, тому що ми в будь-якому випадку налаштовані, щоб перемогти смерть, ми повинні ризикувати життям. Коли сидиш в французькому кабінеті і заміряєш баланси і ризики, зрозуміло, що дієш трошки по-іншому. Але Україна зараз налаштована надзвичайно сильно і тому змінює дуже часто позицію Заходу, навіть в ті моменти, коли Захід не дуже сильно це бажає робити. Тому я бачу нашу силу і нашу домінантну позицію на західних політичних баталіях, і це прекрасно, те, що ми нав'язуємо, те, що нам треба. По одній простій причині, нам треба вижити. А щодо заяв і Guardian, і Ходжеса, щодо Криму, в цьому є дуже велика геополітична логіка. Я вам більше того скажу, це продукує Британія, як така держава, яка розуміє значення геополітичного Криму, як безпекової площадки для майбутнього забезпечення миру в регіоні, і Чорноморському регіоні, і Східноєвропейському, і в тих залишках, які там залишаться від Росії після її розпаду. Тому Крим дійсно це Мекка. Дивіться, Крим по розумінню для нашого регіону, як Італія для Європи. Просто не більше, не менше. Це, суперпотужний регіональний гравець, який за собою тримає все Примор'я. Вони тримають Середземне, ми, будемо тримати Чорне. І тут навіть не в тому, хто буде в Туреччині при владі, а в тому, як швидко Україна поверне Крим. І це шанс для багатьох на мирне, нормальне співіснування. Тому вони повинні в це вкладати. Чи бачать вони зараз можливості щодо деокупації? Так, бачать. І це знають наші військові, вони з цим працюють, і це ті матеріали, які у нас є. Питання першочерговості, чи спочатку буде Крим, чи щось інше, зрозуміло, що публічно ніхто не комунікує, і всі просто закидають цю історію, для того, щоб не здавати ворогу наші плани, але тим не менше, те, що Крим в планах є, це однозначно. Крим в цьому році явно багато хто вніс свої персональні плани навіть. Так, дійсно, я заговорився. Ти добре, що зауважив, що згідно із інсайдами The Guardian, це позиція британських МЗСників, а не усіх представників G7, які зустрічалися. І щодо ЄС. ЄС планує начебто ввести 11-й пакет санкцій проти Росії і заборонити постачання там низку товарів до території РФ. І вже з'явився допис такого персонажу, як Дмитрій Анатолійович Медведєв в Телеграмі. І як він відреагував? Сказав, що буде дзеркальна відповідь.
Ну, зважаючи на товарооборот Росії з ЄС і з Росією, то цікаво, що вони заборонять постачати до Європейського Союзу. І сказали, що завершать, начебто, Медведєв зернову угоду, вийдуть із неї. Як думаєш, чи ймовірний такий варіант? І як вони взагалі її завершуватимуть? Зернова угода на 120 днів. Тобто, ну, ще побуде місяць-два, типу, вона все одно буде виходити, її треба перепідписувати. Друге, росіяни і так борються проти нашої зернової угоди, там провокуючи місцевих фермерів, типу, на протести проти України. Болгарія, Румунія, Польща, типу, хоча насправді порушили тільки по Польщі, де почали продавати. Це неправильно, насправді. От, порушили по Польщі, де почали продавати на внутрішніх ринках, це не круто. От, але росіяни, типу, там теж дуже багато інвестують, щоб це все взірвати, підірвати. Ну і третє, теж дуже важливе, перемога опозиції на турецьких виборах теж ставить під сумнів зернову угоду і, типу, її перепідписання. Чи захоче Путін підписувати з опозиційним президентом зернову угоду? Теж велике питання, знаючи відданість Ердогана Путіну, а Путіна Ердогану. Великий сумнів залишається, дуже великий сумнів залишається, і ми за цим точно будемо стежити, ми за цим будемо дивитися. От, тому по зерновій угоді і так багато питань, але я вам скажу, що в зерновій угоді зацікавлені, скажімо так, більші геополітичні сили, ніж сама Росія, тому наше зерно в більшій безпеці, ніж зад Путіна. Тому я бачу, що навіть якщо будуть якісь там певні тимчасові паузи, вони не стануть критичними, і Україна все рівно зможе продавати своє зерно. Об'єктивно, хліба в світі не вистачає. Китай закрив засіки, Росія закрила засіки, Індія закрила засіки, Аргентини на всіх не вистачає. От, тому кристалізувалося це українське харчове лідерство, коли ми просто рятуємо собою цілі регіони. От, і в даному випадку за зернову угоду я переживаю найменше. От, але є речі, за які дійсно варто переживати, це літаки, це політичний тиск на Захід, щоб вони допомогли нам дотиснути Росію і повернути Крим і інші території. От, ну і третє, це є погроза ядерної зброї. Поки що вона низька, вона зараз знову, я дивився, і по закритих цих документах є, і по аналітиках інших вашингтонських аналітичних центрів, республіканських і демократичних, і ті виводять, що ризики ядерного удару на даний момент низькі. Тобто війна виводить, зрозуміло, що його там в помаранчеву зону, але навіть в цій помаранчевій зоні він низький. От, були моменти, коли він був дуже високий, але зараз він типу тримається в таких допустимих рамках, допустимих нормах, але в цілому на саму війну це великий ризик. До речі, ти згадав на завершення, згадав про майбутні вибори в Туреччині, які плануються провести в травні місяці. І опозиція, як відомо, обрала своїм кандидатом Кемаля Кіліча Дароглу. І в нього непогані шанси перемогти Ердогана. Якщо Ердоган програє, як це може вплинути на стосунки між Україною та Анкарою? Якщо говорити про відносини між Україною і Анкарою і про зміну влади, не треба очікувати, що все буде погано, або навпаки, що все буде ідеально добре. Там теж строката коаліція, 6 партій. От, Кемаля витягнули, знову ж таки, в тому числі через його прекрасне ім'я, яке співзвучне з іменем Ататюрка. Так, до речі. От, який був ідеологічним супротивником для Ердогана. Ердоган всі свої каденції, ці 20 років, боровся з Ататюрком, намагався його, значить, всюди випхати, типу, навіть аеропорт більший построїв, щоб той закрити, типу, і це все неслося так по всіх фронтах, тому зараз якраз таки іменем Ататюрка його і будуть намагатися побороти. Лобі опозиційне вже за 2 роки почало свою роботу в напрямку і активістів, і журналістів, і піарників. Тобто я був в Туреччині десь 3 роки тому, я з деякими з них зустрічався, то там вже були розмови, що типу Національний фронт великий проти Ердогана створюється. В тому числі цьому був зацікавлений бізнес, який казав, що Ердоган все монополізував зі своїми там зятями, кумов'ями. Ну а далі така ж історія була і в самих опозиціонерів, які кажуть, що він пересидів. Ну і третя, сама змінність влади вимагала того, що не всім подобається цей релігійний шлях, який обрав Ердоган. Все-таки багатьом більше подобається те, що свого часу пропонував Ататюрк. Ну, це все-таки ліберальна економіка і більш світське государство, типу, ну, от більш секулярна держава, а не те, що власне пропонує Ердоган, який типу більше тягне Туреччину на Близький Схід, ніж на Захід, так? Ну, от, і це дуже сильно впливало і впливає. Ну, от, конспірологи говорять, що взагалі вибухи ці землетруси не просто так, і вони начебто рукотворно зроблені, бо саме вони найбільше збили рейтинг Ердогана. Друге, це фінансова криза.
фінансова криза, яка розгорілася в країні. Фінансова криза, яка розгорілася в країні, це порядка 50-80% інфляція, яка дійсно дуже сильно завдала удару по рейтингу, а це найбідніші, це базовий електорат. Тому, скажімо, і Ердоган зараз не є на 100% проукраїнським, але і Кемаль, який буде, можливо, стати президентом, він зараз випереджає Ердогана на 7%, от, буде намагатися і з Путіним дружити з нами, але буде більш призахідним. Я от від західних політиків, я, до речі, в ефірі вашого каналу говорив це раніше, що будуть намагатися збити Ердогана, щоб впустити Швецію в НАТО. Ну от і це якраз цей план відбувається, він пішов в свою реалізацію. Зрозуміло. Безмежно вдячний тобі, Микола, що знайшов час і можливість обговорити поточну ситуацію. Це був Микола Давидюк, український політолог. З вами був Юра Гаврищак. Це платформа YouTube 24 каналу. Не забувайте, закликаю, донейтити на Збройні Сили України.